Хей, друзі, привіт, які всім. Сьогодні збираюся в продовження мого 5-го року подорожі, і зараз я знаходжуся в Європі, в Швейцарії, провідавши мою маму, провідавши друзів, у вас деяких, хто дивиться це відео. Я збираюся продовжити свій життєвий шлях, і цього разу ми їдемо в Бразилію, в Південну Америку, досліджувати все навколо і все, що тільки можливо. Ця подорож буде тривати як мінімум 6-7 місяців і навіть більше і довше. Не знаю, коли вона завершиться і де я спинюся, на підробіток чи будь-що інше. І все, що я буду з собою звідси брати, це все життєво необхідне на будь-який клімат, від холодного до гарячого, на будь-які сезони, від зими до літа. При мінімум, що може бути, це мінус 10 градусів, точно я витримую. І при плюс будь-яким температурам роздітися можна постійно. Тому ось, в мене є вже складений одяг і рюкзачок, який я вам зараз покажу в цьому відео. Ви побачите якраз весь одяг, який я буду брати з собою, все до деталей і дрібниць. Тому дивіться далі, буде весь огляд потрібних речей в подорожі. І це персонально мій список, якщо хочете, можете брати звідси деякі поради. І обов'язково зазначу всі важливі речі і не сильно суттєві, які не потрібні. Тому дивіться далі, сподіваюся, вам буде дуже корисно. А перед продовженням відео не забудьте підписатися на цей каналчик, тому що, як завжди, треба ваша підтримка і треба перегляди, що давало мені трошки мотивації на обробку відосиків в наступних краях цього світу. Дякую. Так що ж, поїхали! Почнемо з рюкзаку. Це Osprey рюкзак, він в мене на 44 літри, але я думаю, що він трошки більше має, приблизно 50-55 точно. В ньому все поміщається. Абсолютно все, навіть намет, спальник, їжа, все абсолютно. Дуже навіть забагато, як на мене. Ну, хай буде, вже менше завжди можна зробити. Є багато кишень, які доволі зручно, тому дуже раджу такі рюкзаки. В Україні купляв Osprey в Гурганах. Дивіться, можете там теж знайти посилання, обов'язково вкину в цьому відео. Далі. Таке от в мене взуття, La Sportiva, воно в мене має бути водонепроникне, але не сказав би, що воно водонепроникне, але на гуртексі точно і дуже гарно підходить на осінь. На зиму підійде, але зі снігом не дуже добре, тому не дуже радив би на зиму, але загалом дуже комфортні, зручні, вже півроку в них ходжу і все чіки-пуки. Друге взуття, яке я беру з собою, це ось таке от. Це моє друге взуття, яке я беру, прості літні кросівки, New Balance, бігові, я люблю бігати і всім також радше займатися спортом під час подорожі особливо. Ви можете бігати, просто знайдіть трішки часу, місцевості. В них комфортно бігати і ходити по місту, тому дуже раджу хороші кросівки, New Balance, я також купив в Канаді і вже з ними, ну десь місяців 5-6 точно. Далі я беру ось таку куртку Mammoth, вона в мене... Ну, не сказав би, що на дощ теж промокає трішки буває, але дуже хороше від вітру. Штани я теж беру такі трекінгові, в принципі непогані, теж по знижці взяв в Швейцарії Mammoth. Далі у нас легенька ковтина, одна тепліша ковтина, і цього, в принципі, достатньо. Якщо треба тепліше на мінус 9, 10 на мінус 5 на зиму, у мене є термік, у мене є термофутболка, і в мене є ще такі підштанники, типу, можна сказати. Ну і спати в них на меті буде дуже добре. Один малесенький рюкзачок, дуже комфортний на подорожі для походу по місту, чи десь якусь їжу покласти і носити з собою їжу на крайняк. Тут у мене бігова форма на литки, на колінники, тому що в мене була травма коліна раніше, шорти бігові. Якщо під шорти буде холодніше, то можна надіти ці підштанники. І також маленька сумочка, пульсометр, дві футболки бігові, одна така більш ковтина, одна футболка. Тому все, супер чіки-пуки. Далі переходимо до футболок. У мене одна майка і ще три футболки. Плюс одна на мені буде. Цю футболку я беру з собою, і також ці шорти беру з собою. Тому одні штани, одні шорти, цього цілком достатньо. Я би взяв іще одні шорти, але вже побачимо в Бразилії, можливо, десь придбає на дорозі. Тому я беру свої бігові, якщо так ходити по хаті. І все. Далі беру ще одну рубашечку на всякий випадок, якщо там буде якийсь парті. Парті обов'язково щось таке знадобиться. Штани підуть. Супер. Рубашечка. Бути інтелігентом, типу. Буде чудово. Далі. Трусики. 4 пари беру. Шкарпетки. 1, 2, 3, 4, 5. І одні дуже теплі. Ну це на крайняк, якщо буде реально морозно або спати в наметі. Далі я беру з собою шапку, рукавички, тому що в Аргентині буде холодно і в гори треба ходити. Шапка. Ну і окуляри від сонця. Таке в мене полотенечко маленьке, в Декатлоні купив, в принципі супер. Пляшка – це одне з найважливіших, що в мене є в подорожі. Ось, паляничко,
Два бафи. На всякий випадок завжди один знадобиться. Powerbank, зарядка. Це в мене бритва. О, відкрив. Така електронна бритва, дуже добра на все, в принципі. Парфюмчики? Ну, зазвичай не беру, але хай буде. Антисептик, санітайзер, що залишився, то візьму. Вишиваночка. Як без вишиваночки подорожувати? Я вже її брав в минулих 4 роках подорожі. Обов'язково, такий хороший, традиційний одяг, який повинен бути, я думаю, в кожного українця щось своє традиційне в душі. Вишиванка – це одне з тих, що близьке до серця, тому дуже раджу всім також брати якусь одну річ, яка презентує вашу країну. А в Індонезії ми навіть поширили, тобто я дав йому вишиванку, а він мені свій традиційний одяг, і ми разом сфоткали. І це було дуже круто, обмін культурами, і це дуже приємно. Ну і як без прапорів? Прапор України і УПА, у мене завжди з собою рюкзаку, показати, що ви вшануєте свою землю і також... Бути патріотом своєї землі необхідно. Підтримувати неньку завжди треба, і носити з собою прапор – це як честь мати його з собою в рюкзаку. Тому це один з також найважливіших речей, які в мене є в рюкзаку. Далі. Селфі-стік. Селфі-паличка – це на камеру. Маленький пакуночок – це сумка в мене на пояс. І два паспорти. Один український в мене вже майже використаний, я його буду довикористовувати. І другий – це в мене новенький. Ще чистенькі, декілька штампів лише є із візами. Це маленька аптечка з відрізаємо ногті з такою штучкою. Аптечка в мене. Є таблетки від горла, є парацетамолчик, пинт на всякий випадок. Перекисі, на жаль, вже завершилась. І маленький якийсь крем від загару на сонці, від губ, від сухості, від загару. Ну і ватні палички чистити вуха, та і все. Ліхтарик. Мусово, в принципі, коли ночуємо в наметі. Ось це мій намет із тентом разом. Дуги, кілочки. Це накидка на рюкзак від дощу. Дуже треба. Далі ми переходимо, в мене зарядка, одна до телефону і все інше до годинника. Годинник, до речі, теж з собою беру. Є також зарядка до камери, ось цієї камери GoPro 9. І зарядка до повербанку. Далі зубне, щітка і все остальне. Це мій карімат, надувний карімат. Це мій спальник. Комфортна температура плюс 15, ну я би сказав, при плюс 10 я спав було чудово. Але я думаю, на нуль можна на ньому спокійно спати, якщо вдіти терміки, які в мене там знаходяться. Він маленький, компактний, мені комфортно, дуже раджу. Пеналчик у мене тут. Маркери і пару ручок, це щоб малювати мені таблички для автостопу. Карабінчик, ну і таблички для автостопу я буду малювати в новенькому блокноті. Ось мій попередній блокнот, до речі. Ось, тут мені писали африканці всякі нотатки. І ось це мій, типу, автостопний блокнотик. І цей ми залишаємо, а ось цей новенький беремо з собою, свіженький. Ось такі всі мої речі. Я сподіваюся, вам було щось цього корисне. Ваші наступні подорожі будете користуватися моїми порадами. Будь ласка, користуйтеся, не думайте ні про що. Можете навіть точно такі самі списки складати, як в мене є. Тому саме основне, що в мене тут є, я вам показав, це кружка, тому що можете попросити будь-де води, холодної, гарячої, будь-якої. Я ще візьму декілька пакетків чаю з собою, тому можна просто просити води і економити на напоях. Важлива річ – це вишиванка із прапором. І третю важливу річ я би підсумував, це, напевно, powerbank, тому що без зарядки, без всього іншого буде важко десь в горах чи в інших місцевостях. Ну, але це таке напів, що важливе, тому з інших важливих речей це, напевно, я б виділила би термо. Як третє найважливіше, powerbank – це така бонусна потреба, без якої можна, в принципі, прожити. А от термо – це дуже треба. Вона захищає від холоду. І також рятує від потовиділення. Ну, типу, якщо ви десь ходите в далекі гори, місцини, то ви пітнієте, а термо трошки всмоктується все в себе. Ось таке, друзі, такий мій список пригодницького рюкзачка. Намет у мене, до речі, літній. Ну, коротше, половина в сіточку, але я спав в ньому на снігу, було холодно. Не витримав, ну, але як я. Ми їдемо зараз в Бразилію, де буде плюс 25, плюс 30. Тому, в принципі, буде окей. Якщо їхати в Аргентину південніше, термік мені в допомогу. Ну, а далі, в принципі, зимою буде літо в них. Тому все має бути чики-поки, буде теплішати з кожним днем. Ось таке от, друзі. Я би ще побажав взяти з собою світлодбивач, ну, автостоп на всякий випадок. Якусь таку лінійку, знаєте, для велосипедистів. Немає в мене такого зараз.
Але це все, що в мене є. Зараз будемо це все пакувати в рюкзак. І побачимо, як воно все поміститься. Мій маленький Osprey. Думаєте, поміститься? Повинно. Давайте пробувати. Ну ось це, друзі, все. Я вже, в принципі, спакував весь рюкзак. Я думаю, що висотою в мене близько пів метра, але 50 сантиметрів. В ширину десь, можливо, 30. І по цій стороні, можливо, десь 25. Я думаю, що прижати тут можна гарненько і можна все оформити. Ось таке от намет. Намет я собі обов'язково прив'ю сюди. Дві такі шлівочки, дуже комфортні, я їх розтягую повністю. Намет в мене буде прямо ось тут. Зараз я навіть продемонструю це. Ну, в принципі, можна трошки краще це оформити. Ну, але краще я вже спакую трішки пізніше, після цього відео. Ось такий от мій рюкзак, я думаю, загалом вага не повинна. Ну, з кілограм 10 буде точно. Сподіваюсь, із якби ручної кладжі можна буде пройти на літак. У мене там якраз габарити по моєму рюкзаку без намету. Але вага до 10 кілограм. Будемо як все збиратися по-любому. Ось тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте вподобайки, підписки, якщо вам сподобалось і було корисне це відео. Більше буде, сподіваюсь на вашу мотивацію для мене. І побачимось десь на горизонтах цього світу. Ну, в принципі, комфортно.